Дмитро з Дніпропетровщини, на вашу думку, який відсоток від пенсії повинен йти на оплату комунальних послуг, бо я не вкладаюсь навіть у 100%. Тобто в людини комунальні послуги більше, ніж пенсія вартують. Дивіться, нам розказують, що ціна має бути ринкова. Ціну для на газ для українських споживачів прирівняли до імпортного паритету, до німецького хабу. Так. Німецький хаб. Да. Давайте, відповідаючи на питання нашого глядача, по логіці, якщо ціну на газ прирівняли, за яку ми платимо українці до німецького хабу, то, очевидно, ми повинні платити в тому ж розмірі, що й платять німці. Давайте подивимося, скільки платять німці. Із загального доходу німецької сім'ї в середньому 15% вони платять за комуналку. 15%. Тому, якщо ви нам розказуєте, що ми повинні платити за газ по ціні німецького хабу, значить, ми так само повинні не більше 15% свого доходу платити за комуналку. А якщо ціна перевищує цей дохід 15%, тоді повинна держава компенсувати різницю. А якщо ви нам встановлюєте ціну німецького хабу, а зарплати залишили українські, а я нагадаю, що в Німеччині зарплата, середня зарплата в 15 разів більша, ніж в Україні. Так, а як можна заплатити за газ по німецькій ціні, маючи українську зарплату і українську пенсію? Це нонсенс, це неможливо. Саме тому я й кажу, що це несправедливість, яку ми пропонуємо вирішити наступним чином. Ми зареєстрували проєкт постанови, де по пунктам пропонуємо, що треба зробити. Скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Раз. Друге. Звільнення керівництва «Нафтогазу». Обмеження рентабельності. «Нафтогаз» заробив 47 мільярдів гривень чистого прибутку за рахунок кожного українця. Залізли в кишені, пограбували, пограбували бізнес, промисловість, тому що вони платять космічні гроші за газ, і малюють, що вони заробили цей прибуток. Обмежте рентабельність. Ми не кажемо, щоб ви працювали у збиток, але ви не можете заробляти більше, ніж колумбійські наркобарони, які продають наркоту. Наркоті вони менше заробляють, ніж українцям продають газ по тій космічній ціні. В країні, де видобувають газ. Так, в країні, де видобувають газ. Третє, ключове. Для зниження цін на газ нам треба більше видобувати власного газу, а не завозити імпортний. Чому влада цього не робить? Тому що газ – це корупція. Всі, хто сидить на газовій трубі, всі на цьому заробляють мільярдні доходи. В офшори виводять гроші, а нам вішають лапшу на вуха, як важко треба жити, щоб подолати труднощі. Маса запитань, я попрошу вас в бліц-режимі відповідати. Марія з Одеси, чи буде у вас зустріч з виборцями в Одесі, чи приймаєте ви дзвінки на телефон? Марія, обов'язково, будь ласка, запрошую на зустріч, завчасно повідомимо про зустріч в Одесі мамі. Чудова-чудова Одеса. Класна Одеса. Село Вишеньки, Бориспільський район, Київщина. Оксана, у нас масово повирубали і продали дерева, також продали водойми. Місцева влада заплющує на ці очі. Чи можна звернутися до вас, передаю вам. Да, Марина, дякую. По-перше, я дам доручення нашим партійцям в Бориспільському районі виїхати до вас, з'ясувати, хто вирубував, і напишемо звернення, щоб притягнути до відповідальності. А по-друге, ми сьогодні за Ласюком і з нашою командою вже підписали законопроект про знову, повторно ми вносимо до парламенту законопроект про заборону вивезення дров з України, бо під виглядом дров вивозять необроблену сировину. 4 мільйони кубів так званих дров минулого року вивезли, у людей ціна на дрова вдвічі піднялась. Порошенко заветував перший раз наш закон, тому що кришують контрабанду. Ми будемо добиватися, щоб опять його прийняли. І крім того, пані Марина, я вам хочу сказати, що я пропоную, значить, за кожне зрубане дерево, хто б його не вирубував, державний лісгосп, приватний лісгосп, два сажати взамін. Нам треба масова програма відновлення зелених насаджень, щоб не було то варварства, яке сьогодні відбувається. Христина, Дніпро, чи можна внести законопроект, за яким влада встановить лічильники хоча б малозабезпеченим групам населення, бо субсидію не дають, норми споживання збільшили, лічильник коштує дорого? Да, лічильник орієнтовно десь 2-2,5 тисячі гривень, більшість людей не може собі цього дозволити. А не встановлюючи лічильники, Христина, з однієї причини. Тому що коли нема лічильника, можна бадяжити газ, можна виставляти рахунки за газ, який не споживав, і на цьому заробляти. Оце й корупція. Чому облгази, чому
за рахунок державного бюджету це не робиться, тому що вони один з одним діляться. Саме тому ми пропонуємо переглянути бюджет, і в бюджеті для зниження тарифів, для зниження вартості комуналки, передбачити лічильник на кожну квартиру за рахунок державного бюджету і збільшення видобутку власного газу, максимальні інвестиційні можливості для того, щоб більше видобували власного газу. І третє ключове – енергомодернізація, щоб не тільки на субсидії тратили, а на енергомодернізацію, заміна вікон, котельень, дверей, лічильники, теплотраси і так далі, так далі, так далі. Це дасть можливість мінімум удвічі знизити вартість тарифів, не дурити людей, як сьогодні вішають плакати, то в 5 раз, то в 25 раз знижу ціну на газ, то безплатно дам той газ. Слухайте, безплатний сир уже навіть не в Мишиловці. Дмитро з Київщини. У грудневих платіжках за газ норма споживання для людей без лічильника збільшена втричі. Наскільки це правомірно? Неправомірно, незаконно, грабіж серед білого дня. Тому що робити? Встановити лічильник раз, і друге, звертатися до нас, ми будемо допомагати відстоювати ваші права. А, і ще про що я хотів сказати, про газ. Тут проблема не тільки в тому, що завищені норми, а зараз одна із найбільших проблем – це низька якість газу. Коли він низькокалорійний, його там бодяжать, чи там розводять його слиною мочою, чи чим вони там його розводять. Може, цей Коболєв, голова Нафтогазу, туди слюньою плює ядовитою. Що воно не дає тепла, не дає калорій. Тому ми пропонуємо перевести взагалі розрахунок за газ не з кубометрів, не з кількості спожитого газу, а із енергії, яку отримали, за калорії, що платили. Так, до речі, в Німеччині, так у Франції, у багатьох інших країнах. Споживачі платять за калорії, а не за кубометри. Тому що якщо неякісний газ, що люди повинні платити за неякісний газ? І тому ми вимагаємо, я написав відповідне звернення до уряду, щоб вони відновили перевірки якості газу. І щоб люди платили виключно за той газ якісний, який вони споживають, а не за всяку ослину мочу. Добрий вечір. Як звати вас? Звідки ви? Євгеній. Місто Сміла. Місто Сміла. Ще раз як звати? Євгеній. Євгеній. Будь ласка, Євгеній, кажіть. Добрий день. Все правильно тут, що газ у нас це теж в нас місто Сміла. Ви самі знаєте, що сам пан Вороченко включав в город. І в нас виходить теж, що газ ніякий, іменно, ну, якщо хоча б визвати когось, щоб провірив газ, на як він, ну, палить чи ні. Він дуже поганий, він не палить колонку. У нас серйозно, ну, дуже холодна вода. І навіть в чайнику. Оце, ну, Євгеній, питання зрозуміло, у нас хвилина до завершення ефіру, зрозуміло, про якість, про калорійність газу, те, що ми говорили. Женя, у вашому чайнику, як і в моєму чайнику, я коли вранці свою дружину Росіту прошу, щоб вона мені каву зварила, то вона півгодини варить ту каву, наче поїхала кудись у Смілу за кавою. А не може зварити, тому що вода не кипить, тому що газ такий поганий. Тому ключове – це відновлення порядку в країні, для того, щоб ви не бодяжили той газ і щоб ви платили виключно за якісний газ. До речі, я завтра буду на нашій козацькій Черкащині, так що, можливо, десь побачимося. Успіхів вам, вашій сім'ї і всім українцям. Для того, щоб був газ нормальний, для того, щоб була в людей робота, зарплата, щоб Україна подолала російську агресію, відновили території, відновили мир, треба одне. Розвиток економіки, порядок, закон, дисципліна, відповідальність влади і бабки ховати не в офшорах, а повинні працювати на українську економіку. І не Томос тури влаштовувати, а хай влаштують тур із меморандумом МВФ і покажуть українцям, що їм на голову насунули. Я розірву всі ці угоди, які фактично прирікають українців бути бідними, приниженими, залежними і шукати своє щастя в еміграції. Нам треба зовсім інше. Розвиток, робота, достойна зарплата, відчуття гідності і відчуття впевненості.